Барзик Новаковський приїхав на змагання з Польщі. Ми думали, що це дуже добрий турнір. Мені подобається цей турнір. Я в Україні вже не перший раз. Зараз я приїхав на збори до Львова, і там мені запропонували взяти участь у цьому турнірі. Всі сутички, які я провів, всі переміг з технічною перемогою. Франківець Стас Бандура очікує свого виходу на килим. Хлопець уже вчетверте бере участь у змаганнях. Перший раз я був зайняв четверте, другий – третє, а третій раз вже був перше місце. Перший раз я був положив за 9 секунд, а другий – за 4 секунди. Це з ким ти боровся? Представником якої команди? Калош і Верховина. Останні настанови перед поєдинком дає своєму підопічному тренер з Молдови Геннадій Мельницький. Ми привезли 5 дітей. Ми привезли 5 дітей. На жаль, один із них по дорозі захворів. Четверо боролись, два будуть у фіналі боротися за перше місце. Це по-перше. По-друге, нам подобається сюди до вас приїжджати, бо у вас дуже сильна конкуренція серед дітей. Дуже добре підготовлені діти. Тобто нам, як спортсменам, дуже цікаво співпрацювати з українськими тренерами і українськими школами. Головний суддя змагань Іван Крупа розповідає, як оцінюють виступи юних спортсменів. Турнір рахується серед дітей, він рахується не такий дуже потужний, але приїхало до нас дуже багато чемпіонів, призерів України. Рахується всі наборюються. Діти на цих турнірах наборюються, готуються до більш відповідальних стартів. Суддійство відрізняється, звичайно, бо це дитячий турнір, тут якісь поблажки, чуть час там з меншим. Дорослий йде в концентрований час, уже повністю йде такий чистий час. Тут йде грязний час, як ти говориш, що просто діти борються 2 хвилини, 2 періоди по 2 хвилини, то ми їм даємо грязний час. Турнір проводиться в Івано-Франківську вже 4-й раз. Проте тільки цього року він став міжнародним, розповідає організатор змагань Микола Семенишин. На даний час зараз знаходиться понад 150 учасників, котрі приймають участь в цьому дійстві. Це так само гості з Польщі і з Молдавії. Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Чернівецька область. От приїхали до нас на наш турнір. Спостерігаючи за турніром, ведеться така досить запекла боротьба. Схватки такі досить серйозні. Бачу, що діти борються дуже гарно, активно. Кожен хоче здобути то найкраще місце перше, хоча б друге, третє. Фінальні зустрічі цього турніру відбудуться 22 грудня. Галина Марійчук, Роман Кочужок. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.